АТР продовжує цикл сюжетів про заклади вищої освіти, що нині доступні абітурієнтам з окупованого Криму. Отже, Херсон вивчитись на капітана дальнього плавання цілком безкоштовно пропонують у Херсонській державній морській академії. Деталі в нашому сюжеті. Данило закінчив 11 клас у Керчі. Його дядько з Одеси зателефонував юнакові та повідомив, що той може отримати освіту морського офіцера в Херсоні безкоштовно. Данило з родиною довго не думали. Хлопець спакував речі та поїхав з Криму до Херсона. Я приехал, меня встретили очень доброжелательно, провели в кабинет ректора, объяснили, как все будет проходить, где будут экзамены, какие экзамены, сказали, какого числа. За вечер я повторил весь материал, который учил за год, и приехал и в лицее в Херсонском, сдал предметы историю, математику и украинский язык. В академії кажуть, потік абітурієнтів з півострова щороку зростає завдяки сарафанному радіо, бо немає кращої рекомендації для кримчан, аніж досвід такого ж кримчанина, що вже навчається на материку. В перший рік створення цієї програми зверталося не дуже багато дітей. Таким чином вступило тільки 10 на навчання. Минулого року вже було понад 400 звернень, і через освітній центр Крим-Україна до Херсонської державної морської академії і морського коледжу Херсонської державної морської академії вступило 24 курсанти. У приймальній комісії стверджують, квота бюджетних місць для студентів з Криму може складати до 20%. Поки такої кількості абітурієнтів нема, тому абсолютно всі кримчани навчаються безкоштовно та ще й отримують стипендію, якщо добре навчаються, звичайно. Если говорить о крымчанах, то они принимаются исключительно на бюджетные места. Все, кто поступают на бюджетное место, все получают стипендию. Дальше, конечно же, если говорить о успехах в учебе, после первого семестра, после первой сессии может пересмотреться вопрос выдачи стипендий исключительно из-за того, что из-за низкой успеваемости. Спеціальність судноводій дозволяє курсантам академії стати капітанами, якщо отримати диплом магістра. Бакалаври ж можуть стати першими помічниками. Спеціальність механік дозволяє магістру стати старшим механіком, бакалавру – другим механіком. Спеціальність електрик відповідно вчить на електрика першого розряду. Але головною особливістю академії є співробітництво з міжнародною компанією Marlowe Navigation, яка бере до себе на роботу найкращих курсантів та забезпечує академію найсучаснішим навчальним обладнанням. Євген Кучеров, Заман, АТР.